Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 грудня. Сьогодні у випуску. Спекотна сесія. Зібрання обласних депутатів доповнили студенти. Білявка за кермом і без колес. Сумські правоохоронці затримали молоду жінку з ознаками сп'яніння. Обмежені фізичні та багаті духовно. До Міжнародного дня інвалідів у Сумах роздавали подарунки. Спекотна сесія. Зібрання обласних депутатів доповнили студенти. З вимогою підтримати курс на євроінтеграцію вони прийшли до сесійної зали. 4 години дебатів та виступів пройшли без серйозних конфліктів. Студентство у мирному мітингу підтримав губернатор Сумщини Юрій Чмирь. Та пропозиції мітингувальників опозиції народні обранці не підтримали. Аншлаг у сесійній залі. Єдине питання про суспільно-політичну ситуацію в державі стало найцікавішим за кілька років, якщо рахувати кількість присутніх. Такого Сумська обласна рада ще не бачила. Зазвичай масштабні баталії розгортаються на сесії міській. Градус зібранню додали студенти. Організованою колоною вони прийшли під стіни Пентагону, а згодом заповнили сесійну залу. Молодь супроводжують представники опозиційних сил. Першим слово бере голова фракції партії регіонів Володимир Демура. Сьогодні депутати фракції партії регіонів відчувають справжню тривогу за молодь та студентів Сумщини, яким і надалі пропонують їхати до Києва, брати участь у акціях, що часто носять неправомірний характер. Ми закликаємо представників студентів та їх рідних, близьких не піддаватися такими провокаціями. Естафету переймає лідер фракції «Батьківщина». Я рахую, що це звернення прозвучало до президента України. Воно цинічне і воно невірне. Воно дуже таке якесь нахабне. Тому ми, Сумська обласна рада, вимагаємо від вас наступне. Відставки Кабінету міністрів. Шановний пане президенте, ми вимагаємо вашої добровільної відставки з посади президента України та призначення дострокових виборів президента. Про владних депутатів молодь слухати відмовляється. У залі починається гвалт. Єдиний, кому одразу дають слово, почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов. Ми всі говорили, що ми йдемо в Європу. В Європу скоро ми прийдемо, ще годів 15 будемо топати. Але питання не в цьому. Асоціація – це перший крок. Якщо хто у вас був в Севастополі, ви знаєте, що я побудував басейн, де написано «Всі країни з прапорами стоять». І забив гільзу. Я написав, тут буде Україна. Тобто ми всі йшли, ми європейська держава. Ну це не говорить в тому, що ми повинні завтра вступити в Європу, і нас об'яттям візьмуть там. Є економіка підготовлена, є законодавство підготовлене. Ви ж тут і юристи є, і педагоги, і інші, і економісти. І є зв'язки старі. Ну якщо ми говорили, і готувались, і настроїли всіх, то потрібно сказати причину, чому не пішли. Те, що сталося на Євромайдані у столиці, Анатолій Єпіфанов вважає злочином, за який мають відповісти і правоохоронці, і урядовці. Губернатор Сумщини просить депутатів послухати позицію молоді. Від імені мітингувальників на трибуну підіймається студентка Державного педагогічного університету. Вимагаємо у відставку президента і уряду, що сьогодні не буде прийнято рішення про скасування цього і не буде написане звернення про скасування президента і його уряду, то ми заблокуємо трасу Київ-Суми. Губернатор запевняє, наполіг на проведенні сесії, а сьогодні особисто запрошував студентів прийти до зали, аби обговорити проблему. Я всі погляди поважаю, думки і рахую з ними. Тому слава Україні! Дякую. Я вчора обіцяв на площі студентам, що ми проведемо цю сесію, будемо розглядати будь-які питання, будь-які. Самі радикальні, самі сміливі, але повинні прийти до одного висновку. Об'єднатися навколо того, що твориться сьогодні в країні. І сказати свою думку Сумщині. Повинна Сумщина сказати свою думку. Ми могли не проводити сесію. Я, дивлячись один одному в глаза, кажу, не проводити. В понеділок я сказав, що як губернатор хотів зробити майданчик для висловлення будь-яких думок. Я вважаю, що це вдалося. Так чи ні?
Юрій Чмир наголошує, обласна влада засуджує насильницькі дії проти учасників Євромайдану і вимагатиме розслідування та покарання тих, хто їх організував. Я за те, щоб розібратися, що там було. Я знаю, що були команди, але були команди, на жаль, людей в погонах, вже так, якщо чесно казати, Микола, чесно кажу, в погонах. Президент тут не при чому, повір. Ну неправда це. В погонах, плюс провокатори. Я губернатор, я гарантую, на території Сумщини ніякі події подобні в сутичках з використанням міліції, людей в погонах, спецпідрозділів не буде. Голова облради виносить рішення щодо звернення депутатів до президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради України на голосування. З першої спроби воно не проходить, лише з другої отримує необхідну кількість голосів. Студентів це не влаштовує, бо не розглядалися поправки опозиційних депутатів. Молодь звертається до Юрія Чмиря допомогти повернути питання на розгляд. За підтримки губернатора рішення переголосовують, звернення приймають у першому варіанті. Дмитро Сімоненко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Обласний центр потрібно звільнити від занедбаних будинків. Таке завдання поставив перед підлеглими міський голова. За його словами, необхідно змусити власників будівель навести у них лад або ж забрати споруди до комунальної власності. Розібратися із занедбаними будинками Геннадій Мінаєв доручив управлінням інфраструктури та комунальної власності, але поки результату немає. Виконавці нарікають на те, що не встигли зібрати усі необхідні відомості. Очільник міста вимагає конкретних дій. По місту майже на кожній вулиці розвалені будинки, нема парканів, нема взагалі нічого, хащі, ну і що? Нема тямої відповідальності, забираємо до комунальної власності, ставимо паркани і виставляємо на аукціон, той, хто хоче будуватися. Так сразу прибіжать, це моє, так і будемо розповідати, якщо твоє, то приводь належний стан. Міський голова обіцяє повернутися до цього питання на початку лютого. За цей час виконавці мають провести повну інвентаризацію занедбаних будинків. Білявка за кермом і без колес. Сумські правоохоронці затримали молоду жінку з ознаками сп'яніння, що керувала «Фольксвагеном». Дівчина зізналася, перебувала в ейфорії після отримання водійських прав. Хоча з тієї події минуло вже 9 днів. Жінка навіть не помічала, що усі 4 колеса автівки пробиті, і вона рухається на дисках. Вперто за допомогою непристойних жестів доводила працівникам ДАІ, що зможе продовжувати подорож. Є ще за дорогу. Дай ключі, забирай. Є, то ключі. Где ключи от машины? Отойди на отсюда. Ребята, по 185-й закрывайте, что непонятно. Сынок. Я вас не знаю. Я милиционерам расскажу. Попри поведінку жінки, інспектори доставили її машину до арешт-майданчику евакуатором. В законному порядку було їй запропоновано пройти медичний огляд, але вона в присутності свідка відмовилася від проходження огляду, був складений протокол за статтею 130 Кодексу України. На Сумщині загорівся локомотив пасажирського приміського потягу. Пожежу помітили близько 9 ранку на станції Біловоди в Роменському районі. На гасіння прибули 3 машини з оперативними бригадами. Повністю вигоріли кабіна машиніста та машинне відділення. Поширенню вогню на пасажирські вагони вдалося запобігти. Ніхто не постраждав. Згодом приміський потяг продовжив свій рух. Наразі правоохоронці встановлюють причини займання. До Міжнародного дня інвалідів, який відзначається у світі 3 грудня, в територіальному центрі Берегиня привітали представників громадських організацій, що опікуються проблемами людей з обмеженими можливостями. Голова спортклубу «Фенікс» Олександр Грінка щиро радіє зустрічі з друзями. 3 грудня офіційно відзначається День інваліда. Та люди з обмеженими можливостями називають його Днем перемоги над байдужістю. Говорять, доказом тому проєкт «Уроки толерантності», що за підтримки влади було реалізовано у школах міста. Я гадаю, ми зробили дуже важливий крок. Ми заклали маленький камінчик до самої тієї толерантності, про яку ми дуже багато говоримо, але ніяк не знали, як що з неї зробити.
Гордість інваспорту Сумщини Микола Педоренко представив документальний фільм «Подорож на Урал» про сплав влітку 2012 року групи інвалідів з Росії, Білорусі та України. Унікальний прошлий проєкт був тим, що це умови, можна сказати, вже крайнього севера, приполярний Урал. Вот, и набирает свои масштабы. Вначале взяли одного инвалида, я был первым инвалидом-спинальником. До меня был ампутант, принимал участие, так как вот, среда полностью не адаптированная, мы проверяли себя на прочности. 20 туристов-инвалидов 2 тижні мандрували дикими лісами. Покладалися лише на свої сили, бо поруч не було магазинів, аптек, зв'язку. Ловили рибу, збирали гриби. Кожного дня призначали чергових по табору, незалежно від того, на візку ти чи самостійно ходиш. Візочників було 2 – сумчанин Микола Педоренко та Леонід Грабов з Феодосії. Мужність та жагу до життя сумчан відзначив і Сергій Панченко. Заступник мера привітав присутніх грамотами міського голови та подарунками. Навіть слово «інвалід» не зовсім тут присутнє, бо люди, які мають 2 руки, 2 ноги, швидко рухаються і можуть все робити – зачасту бувають інвалідами, але в тому розумінні, що вони інваліди душі. Бо серед присутніх, навіть в цій залі сьогодні, ми маємо великих людей, заслужених, ну хоча б де наш Микола, чемпіон світу, чемпіон Європи з пауерліфтингу. Ну, дорогенькі ми, хто може сьогодні похизуватися такими досягненнями? Їхній оптимізм – справжній приклад для тих, хто втратив надію. Люди з обмеженими можливостями вкотре доводять, навіть втративши здоров'я, можна залишатися активними та небайдужими. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Автомобіль, солодощі та дружні спілкування. Так привітали своїх підопічних у фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Чим живуть ті, у кого робота забрала здоров'я, далі у сюжеті. Сьогодні ми вручаємо ключі і пакет документів від автомобіля підвищеної комфортності. Наталія Шаповал не стримує емоцій. Їй зробили довгоочікуваний подарунок. Ця вітчизняна Deo Sense – перша у її житті машина. Кермувати нею жінка довірила чоловікові. Куди ми тепер поїдемо, дідулі, з тобою? Куди ти мене повезеш? Ми часто з бабусею думали, що ми поїдемо на рибалку, в ліс по гриби, візьмемо внуків наших. Наша мрія збулась. Це вже 83-й автомобіль, який фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві вручає своїм підопічним. Я благодарна безмірно з нашому руководству фонду. За 1 рік отримати автомобіль – це, звісно, може мечтати кожен інвалід в нашій країні. Ну, мені, мабуть, повезло більше всіх. Незабаром за кермо новеньких автівок сядуть ще кілька щасливчиків, запевняють у фонді. До кінця поточного року завдяки уряду в особі фонду ми чекаємо ще отримання 8 таких автомобілів. Солодкий стіл, подарунки та концерт від студентів училища імені Бортнянського. Підопічні фонду соціального страхування відзначають Міжнародний день інвалідів у теплому колі друзів. Їх об'єднує один на усіх діагноз – виробничий травматизм та профзахворювання. Ті, хто через роботу втратив здоров'я, силу духу все ж не втрачають. Цвіте верба, верба цвіте, і запах цей мене п'янить. О, як життя це не любить. Любити треба за красу, на те, за те, що навколо бачу, все знесу. І біль, і муки, і образу. І забуваю все щоразу, коли оця краса переді мною. Так Бог дає, і знаю, Він завжди зі мною. Це мій девіз по життю, і я бажаю людям, щоб цінили все, що навколо бачать. Аби їхній оптимізм і справді не згасав, фонд соціального страхування від нещасних випадків підтримує матеріально. Люди, що втратили працездатність, а таких на обліку майже 5 тисяч, отримують грошові компенсації та іншу допомогу. Для прикладу вам скажу, що за поточний рік ми дуже активно займалися медичною реабілітацією наших потерпілих. Близько 400 осіб пройшли лікування у кращих санаторно-курортних закладах нашої країни. І близько 200 осіб пройшли курс медичної реабілітації.
І хоча виробничий травматизм останнім часом має тенденцію до зниження, співробітники фонду закликають роботодавців постійно дбати про створення безпечних умов праці. Тоді улюблена робота не становитиме загрози здоров'ю. Анна Світлична, Руслан Павлов, ATV. На цю годину в мене все. Залишайтесь з ATV. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега Яніна Стоян.